Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз. І, в принципі, як і обіцяли, повернулися не самі. Так, Олена Гамкрилідзе, лікар-дієтолог, сьогодні в нас в гостях. Як ми також неодноразово сьогодні говорили, будемо говорити про переїдання, про те, як вийти із цього новорічного різдвяного циклу без шкоди організму і взагалі як адаптуватися до звичного такого режиму. Доброго ранку. Доброго ранку глядачам каналу М-студіо. І дійсно тема важлива. Ну що, як нам правильно виходити зі свят? Ви, я думаю, наші глядачі нас зрозуміють. Ось такий цикл не тижневий, а навіть більше. Ми дозволили собі набагато більше, ніж зазвичай, можливо. І, в принципі, як, що тепер? Як жити далі? Ну, і що таке? Ми будемо говорити сьогодні про так зване епізодичне переїдання, не про переїдання в принципі, а про те, яке стається з нами от в цей епізод таких довгих, довготривалих, так нами любимих свят. Які ж це симптоми? Ну, так як надзвичайне вживання їжі перш за все зашкоджує нашому шлунково-кишковому тракту, то і симптоми випливають звідси. Розвивається так званий диспептичний синдром, який проявляється перш за все важкістю в епігастральній ділянці, може навіть бути біль, відчуття такої неперетравлюваності їжі, нудота, навіть блювота, печія, відриви, ришка, вздуття. От з такими симптомами, я думаю, ми всі зустрічалися хоча б раз в житті і після свят. І за 10 днів звикли. Ні-ні, про це ми скажемо пізніше, звикати до них не потрібно. Крім цього, ще, звичайно, можуть загостритися всі хронічні хвороби, які були у людини, зокрема, такі як хронічний панкреатит, гастрит, гастроденіт, коліти. Ну, це вже парафія гастроентерологів, ми не будемо її чіпати. Тобто це от перейде може перерости ще в дещо більше. Так. Якщо ви маєте ці симптоми, які тривають 2-3 дня, ви з ними справилися, це дійсно наслідки переїдання. Але якщо вони тривають більше 2-3 днів, то варто звернутися до лікаря. І от що людина почує в лікаря? Тобто, чи можна якось ось з такими методами прописаними з цього виходити? Ну, ми не будемо касатися там, де є хвороби, ми будемо чисто казати, да, про реакцію на переїдання, як з цим боротися, да, скажімо так. Звичайно, ви правильно сказали, що у нас не один день це триває на ці свята, 3-4 і навіть 5 і більше днів. Тому, зазвичай, нам потрібно дати час нашому організму перевлаштуватися до звичайного харчування. Буде правильним, якщо ми будемо це робити не різко, а повільно. Тобто не голодувати на наступний день, коли свято закінчилося, все ж таки харчуватися. І самим правильним буде так зване дробне харчування. Тобто вживання їжі невеликими порціями, дуже маленькими, я би так сказала, 2-3 ложечки каші відварної на воді, овочеві супчики дуже гарно, взагалі овочі та фрукти. Фруктами номер один будуть цитрусові. Але я зустрілася з такою порадою, що багато дієтологів, лікарів чи консультантів здорового харчування радять вживати цитрусові соки після переїдання. Я лише таку поправочку зроблю до цього. Якщо це свіжевичавлений сік, то розбавте його водою, тому що ви можете погіршити протікання гастриту, який виник після переїдання, подразнюючи його кислим соком. Краще розбавити на половинку з водичкою. От, чесно кажучи, я думаю, будь-яка закарпатська господиня, тепер, слухаючи нас, дивлячись у свій холодильник, розуміє, а що з цим робити? Так, оце дуже велика помилка, да, це ми підійшли до того, а що ж не варто робити? От не варто доїдати якраз те, що залишилося після гостин. Як би вам не було шкода, все ж таки, я не знаю, викиніть. Да? По-перше, це дуже довго триває, і ці продукти є несвіжими, і харчування після переїдання має бути із свіжо приготовлених страв. Запам'ятайте це, не доїдайте те, що залишилося в холодильнику. Ще є така важлива порада, що температура вживаних страв має бути теплою, не холодне, не гаряче, тому що ми маємо дати змогу нашому шлунково-кишковому тракту прийти у норму, тобто трішки його поберегти. Добре, ми зрозуміли, тепер орієнтуємося більше на такі легкі страви, кашки, невеликі порції. Скільки організму потрібно
потрібно часу, щоб знову звикнути до такого темпу? 2-3 дня. Якщо у нас от ці свята, про які ми говоримо, вони дійсно тривають довго, то 2-3 дня нам треба для того, щоб прийти в норму, перейти до звичайного режиму харчування. Яким от має бути звичайний режим харчування після свят? От, до прикладу, якщо брати сніданки, обід, вечеря, що це має бути? Крім, от, як зрозуміли, овочі, фрукти? Угу. Ну, трішки ми вже сказали, да, це мають бути продукти, які легко засвоюються. Це краще за все, дійсно, це наші крупляні вироби, тобто легенька каша, легенький суп. Я не можу порекомендувати бульйон, який так люблять наші бабусі в перші дні після свят. Потім це буде гарно вводити в меню, але жирні страви не вживати, тому що і так їх було багато за ці дні. Тому от все ж таки овочеві блюда, кисломолочні продукти вживати можна і нужно, молочні продукти. А потім вже за 2-3 дні ви переходите, людина переходить до свого звичайного режиму харчування. Я думаю, що ну, у нас зазвичай різдвяні свята плавно переходять потім у пасхальні. І знову ж таки, от ця проблема досить таки поширена. У Закарпатті прийнято дуже багато готувати. Можливо, якось варто зосереджуватися лише на тому, щоб от поїли, ну і може та на день наступний, щоб ще щось залишилося. І щоб потім не було ніякої спокуси лізти в холодильник і добивати. Тому що я знаю, точно дуже і справді людям шкода викидувати. По-перше, це матеріальні такі затрати великі. А по-друге, ну як не як це їжа, якою у нас на Закарпатті не прийнято розкидуватися. Ну хіба що десь якщо є дворо господарства. Ну да, нам тоді варто поміняти взагалі, скажімо так, трішечки нашу традицію. Більше, я би так сказала, до спілкування, чим до переїдання. Це дуже гарна традиція збиратися всією сім'єю за святковим сон. Всі, кому в я приходять, друзі, яких ми, можливо, не так часто бачимо на протязі року. Цю традицію ми нікому не віддамо, хай вона буде і лише поширюється. Але спробуйте зробити, щоб застілля було більше для спілкування друг з другом. Менше страв, більше спілкування, тоді ми не будемо мати всіх цих проблем, які виникають після свят. І знову ж таки, повертаючись до харчування, чи треба сідати на якісь жорсткі дієти, наскільки вони будуть дієвими? Тобто ми говоримо про те, що плавно, так, кашка, фруктики, але потім... є люди, наприклад, які різко сідають на кефір або взагалі нічого не їдять, просто вода. Чи доцільно от так себе обмежувати? Ні, в якому разі не доцільно, тому що це нелогічно, перш за все. Да? Якщо ми навантажуємо свій організм їжею великою кількістю, а потім ми робимо один стрес, а потім ми робимо йому ще один стрес, починаємо голодувати. Тобто ми взагалі-то його виводимо із ладу, тоді він не розуміє, що сталося. Дивіться, що відбувається. Коли ми, наш організм, це є дуже гарна система, яка дуже гарно вміє пристосовуватися. І коли ми третій день пхаємо в себе, вибачте, я по-другому не можу, як сказати, пхаємо в себе все таке смачне, що є і в холодильнику, і на столі, він пристосовується, він починає виробляти більше ферментів, більше шлункового соку, більше жовчі. Якщо він готовий, він готується на наступний день, що це станеться знову. А ви раз і на воду. Тобто, що йому з цим робити, з тим, що він не виробляв? Тому ні в якому разі різко голодувати – ні. Якщо говорити про завантажувальні дні, вони мають місце бути. Я дуже гарно до них, особисто я гарно до них ставлюся, але також не в перший день після свят. Дайте день-два своєму організму відпочити і харчуючись так, як ми сказали. А потім, якщо ви відчуваєте себе здоровим, якщо ніякі хворобливі симптоми вас не турбують, можете зробити один день розвантажувальний. Він може бути будь-який, це вже на особистий смак людини. Водний баланс. От, так, стосовно нього якраз запитати. Я знаю, що ти хотів. Дуже-дуже важливо. Звичайно, я думаю, що багато людей це вже знає. Із свого досвіду, да, ми автоматично починаємо пити більше води на наступний день після свят. І так і потрібно робити. Тобто водний баланс має бути збільшений в 2, навіть в 3 рази після таких харчових навантажень. Тому що вода є універсальний розчинник і вона допомагає.
допоможе нам справитися з тими токсинами, які там недоперетворилися в шлунково-кишковому тракті, з нашим з всіми неприємними відчуттями. Але пам'ятаєте те, що я сказала про страву, що перший, другий день після святкових таких гулянь треба вживати водичку все ж таки бажано в теплому виді, не в холодному, не в гарячому. Це може бути кип'яна вода, це може бути відвар там із ромашки, це можуть гарно дуже підходять наші карпатські мінеральні води, але також в теплому вигляді перший, другий день після переїдання. І про соки із цитрусових ми вже сказали, вони дуже гарно допомагають справитися з симптомами переїдання. Взагалі кислі напої, морси з клюкви, все, що має кислий смак, буде нам краще допомагати. Якщо ми от зараз говорили про епізодичне переїдання, тобто під час застіль, під час свят, якщо в людини воно хронічне, постійне, чи важко от з цим боротися, чи важко цього вийти? І чи варто взагалі боротися? Я так зрозуміла, ти білий прапор вийняв заздалегідь. Та Євгеній під сумнів поставив боротьбу всесвітньої охорони з ожирінням і з надлишковою вагою. Да? Звичайно, переїдання не епізодичне, а як порушення харчової поведінки. Це дуже велика проблема. І це проблема не тільки сімейного лікаря, дієтолога, терапевта. Це проблема ще психолога і психотерапевта. Тобто там дуже багато причин, цілий комплекс. Звичайно, боротися з цим потрібно, тому що переїдання рано чи пізно приведе до виникнення надзвичайної надлишкової ваги і ожиріння, а воно потягне за собою цілу низку хвороб. А ми хочемо бути здорові. Однозначно, але все ж таки, я так зрозуміла, що в принципі, в першу чергу, людина, коли вже себе налаштовує на певний шлях істини, так би мовити, то до кого їй звертатися? Чи все ж таки дієтолог в першу чергу, і ви вже визначаєте, чи потрібна людині її така психологічна допомога, чи все ж таки іноді це можна вирішити якраз на такому етапі, просто десь відкоригувати харчування? Давайте ми тоді розмежимо такі речі, як якщо ми говоримо про надлишкову вагу, да, я правильно порозуміла так питання, да, зараз. Якщо ми говоримо про надлишкову вагу, то людина може навіть людина здорова, лише має декілька зайвих кілограмів. Допомогти собі вона може сама, їй може допомогти тренер, хореограф, порада з інтернету навіть. В цьому випадку це можливо. Можна більше рухатися, відкоригувати своє харчування і вирішити цю проблему. Коли варто звертатися до лікаря, коли ми маємо справу вже з ожирінням. Це є медична проблема, і я прошу не людей, не консультантів по харчуванню правильному, здоровому, не забувати про це, що ожиріння є медичний діагноз. Тому, звичайно, якщо ваш індекс маси тіла близиться до ожиріння, то вам варто звернутися до лікаря. Це може бути сімейний лікар, ендокринолог, дієтолог, терапевт, кардіолог, якщо є проблеми з серцево-судинною системою. Кожен лікар має право займатися лікуванням цієї проблеми. А більш вузький фахівець – це ендокринолог, дієтолог. Дякуємо вам. І наостанок, можливо, ще декілька рекомендацій. Я хочу все-таки так, да, зробити таке резюме і наголосити на слові «помірковано» і «повільно». Не робіть різких рухів, як в одну, так і в другу сторону. Дійсно, у нас ще чекає Пасха, да, опять буде довготривалий пост, а потім ви всі тяжкі. Старайтеся цього не робити на майбутнє, і так само після свят не голодуйте різко. Хочете це зробити, одноденне голодування має право на своє існування лише через 3-4 дня після того, як ви повернетеся до норми. Бережіть своє здоров'я, це дуже великий дар, який нам даний, ми багато про це говоримо, але дуже мало робимо для того, щоб його зберегти, і дуже багато робимо для того, щоб його розрушити. Тому будьте здорові! Так, я думаю, що от наша бесіда настільки от плідна, настільки цікава, і багато наших глядачів, напевно, стоять там десь
салатиком. Ох, цікаво. Бережіть себе і пам'ятайте, що все добре у міру. Так, я нагадаю нашим глядачам, Олена Гамкрилідзе, лікар-дієтолог, сьогодні була в нас в гостях. Дякуємо вам, сподіваємося, ще зустрінемося в нашій студії, прощаємося з гостею, але не прощаємося з вами.